Я на Філіппінах спостерігав за навчаннями на кордоні з Україною і розумів, що щось має трапитись. 25-го я вже був в літаку і полетів на Варшаву. Не міг залишатися за 14 тисяч кілометрів від дому, коли ворог прийшов його руйнувати і вбивати. Знову. У 14-му році Ярослав свій дім раз уже втратив. Він родом з Криму. Юрист за фахом, після початку повномасштабної повернувся з Філіппін в Україну. Взяв до рук зброю і вже 2 роки воює. Взагалі не мав досвіду. Я піджак, я закінчив кафедру в 11-му році. Я ніколи не планував, що я буду у війську, але трапилось так, як трапилось. Ну, я свідомо повертався. На Філіппінах українець опинився завдяки дружині філіппінці. Познайомилися на навчанні в Лондоні, жили в Києві. Полетіли на острови до родичів дружини, почався ковід, тож там і осіли. Ярослав налагоджував торгівлю між Україною та Філіппінами, очолював там світовий конгрес українців. Народився син, але через війну все довелося залишити. З дитиною намагаюся спілкуватись кожного дня по відео. Не завжди виходить. Я бачу, що він називає свого діда татком. І, в принципі, я нормально до цього відношусь, тому що хлопцю потрібен тато, і, в принципі, його непогано заміняє мій father-in-law, тесть. Ярослав поїхав, коли синові був рік, не бачилися вже понад 2. Розлуку на такій відстані витримати складно. Перший рік було дуже важко емоційно. З часом ти звикаєш, стаєш сильнішою, вчишся робити корисні речі, допомагати іншим. Я зрозуміла, що мої сльози нікому не допоможуть. Знайшла сили жити далі. І взялася розповідати філіппінцям правду про війну в Україні і злочини Росії. Разом з українцями, які живуть на островах, організовували мирні акції, а філіппінські родичі присилали бійцю навіть амуніцію. Вони нам переслали і дрони, мавіки, і амуніцію переслали, тому що на початку в Україні був великий шалений дефіцит. Щось сам використовував, щось роздавав. Ярослав каже, у Росії в Азії великий вплив завдяки пропаганді, але свідомі філіппінці розуміють, хто справжній агресор і окупант, бо мають такого ж поруч. На Філіппінах така сама ситуація з сусідами. Тобто з Китаєм, який також заважає розвитку вільного суспільства і демократії на Філіппінах. Тому люди освічені, люди, які усвідомлюють, що за принципи треба боротись. Філіппінець брав участь у важких боях на Запорізькому напрямку, там і отримав поранення. Повернувся, коли підрозділ був уже на Авдіївському. Стояли на Коксохімі, які росіяни безперервно накривали. З цього року служить у батальйоні імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Помітив, добровольців на фронт приходить все менше. Таких, як він, що повернулися з-за кордону, давно не бачив. Дуже багато в моєму підрозділі було людей, які повернулись на початку. З Чехії, з Польщі, з Німеччини, з Канади. Це герої. Є люди, які вже загиблі, є люди, які знали по 2-3 мови, які були дуже успішними. Чи зустрічаю я зараз людей, які повертаються? Ні, не зустрічаю. А його побратими 2 роки без відпочинку тримаються на межі сил. Уявіть собі людей, які воюють на прикладі 47-ї бригади, яка вже рік на бойових безперервно, на прикладі 110-ї бригади, яка стояла в Авдіївці 2 роки безперервно. Уявіть їх стан, коли вони не розуміють, чи доживуть вони до відпустки. Не треба перечікувати, не треба чекати, що за вас щось тут порішають, війна закінчиться і все буде добре, ви повернетесь. Ні, треба бути свідомим громадянином, треба повертатись і захищати свою домівку. Свою домівку, свою вулицю, свій населений пункт, свою країну. Наталя Кулик, Ігор Шатайло, Факт, ТСІ ТВ. Єдині новини.